ми використовуємо різного роду пісні, як і патріотичного напрямку, які вже були сформовані і складені в період сучасного проведення АТО, і так і світової класики, і надбання нашої культурної класики. З концертами оркестр вже побував на півдні та сході країни. Було прийнято таке рішення, що це дійсно потрібно для того, щоб все-таки піднімати, відволікати людей психологічно від навантаження і дарувати їм мистецтво, щоб вони трошечки поринули в світ музики. Подібні концерти в Хмельницькому гарнізонному будинку офіцерів відбуваються часто. Тут є і власний творчий колектив, котрий щотижня збирає зали. При будинку офіцерів створений ансамбль пісні і танцю Збройних сил, тобто 15-го гарнізону будинку офіцерів. В кожній військовій частинах до всіх державних, військових свят, буквально до всіх, до військових свят проводимо виїзні концерти, буквально, може, кожен тиждень так і проводимо. Дарина Денисенко, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.